Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати інсторики, вивчати історію з інсториками, із такою книжечкою від Сільпо. Наразі вона не продається, я не знаю, де вона продається, і все таке інше. Ось такі наліпочки ще можна знайти у магазинах. От, якщо вони вам треба. Отже, друзі, сьогоднішня наша історична постать – це Іван Франко. Письменник твого серденька, вічний революціонер, онлайн-курс «Пиши, закохуй». Заходять якось у кав'ярню Каменяр, Джеджалик, Титан праці, Хома Брут, Гаврило Кремінь, Іван Живий, Віршороб Голопупенко та Мирон Сторож. А бариста їм говорить: «Франко, друже, ти вже визначився б зі своїми псевдонімами». Годі жартувати, тут є справи важливіші. Я спіймав цього хитрющого лиса, який думав, що найрозумніший. Але він не знав, що я закінчив 2 університети, здобув звання доктора філософії, був номінований на Нобелівську премію, написав понад 100 книжок різними мовами. А я, до речі, знаю 14 мов на рівні перекладача. І навіть заснував політичну партію. І як тут не лайкнути? Та й справді. Було б де, вже б лайкнуло. Отже, маємо таку файну наліпочку. Робимо шкоду. З цього приводу навіть манікюр новий. Щоб уже фіолетовий з фіолетовим. Щоб уже догодити всі. От. Отак інсторично приклею. Я. Файно. Як я тішуся з цих наліпок. Так, Іван Франко, 1856 рік, 1916. О, як навіть рахувати легко. 50 років рівно. Кажуть, що кожен українець обов'язково має знати роки життя 3 українських письменників. А саме, Тараса Шевченка, Лесі Українки і мого Івана Франка. Я дуже це ціную і вірю, що заслуговую бути серед 3 найвеличніших. Народився я 27 серпня 1856 року на Львівщині. Рано осиротів і мешкав у тітки. З раннього дитинства цікавився книжками. У домашній бібліотеці в мене було їх аж 12 тисяч. Цікаво, скільки б це гігабайтів зайняло на диску? Мовами знав я їх 19. Науками і навіть перші викладачі пророкували мені велике майбутнє. Мене навіть номінували на Нобелівську премію, та я відійшов у засвіти ще до нагородження, а премію вручають лише за життя. Озираючись, я й сам не можу збагнути, як стільки написав за своє коротке життя. Аж 50 виданих томів праць і 6 тисяч текстів. Хоча, якщо довидати неопубліковані твори, то й на десяток, а то й на 2 томів точно не збирається. Ох, цікаво ж я жив. Аж самому приємно, що саме я був Іваном Франком. Знаєте, я не уявляю, як би написав сам Франко, але, мабуть, що приблизно десь так би і написав. А ще я був неабияким модником. Гадаєте, хто започаткував моду носити вишиванки під жакет? Вгадали, це був я, ваш вірний Іван Франко. Бачу, що це зараз у тренді. Дуже стильно з джинсами комбінується. Шкода, в наш час їх не було. А вам, мої модники, лайк. На жаль, у моєму житті не обійшлося і без арештів через проукраїнську громадянську позицію. Багатьом я стояв поперек горла, як то кажуть. Тричі був ув'язнений, що дуже негативно вплинуло на моє здоров'я. І в певній мірі зруйнувало все подальше майбутнє. Я був заручений з Ольгою Рашкевич. Через моє безпідставне ув'язнення її батько заборонив вийти за мене заміж. Тільки уявіть, як мені було важко в той момент. Згодом я одружився з киянкою Ольгою Хорожинською, з якою ми народили 4 прекрасних діток. Але, на жаль, наш шлюб не можна було назвати щасливим. Подробиці про мої любовні історії можете почитати в збірці «Зів'яле листя», яку вважають вершиною моєї поетичної творчості. Такий собі ловелас, знаєте, знаєте. По сусідству з нами жив Михайло Грушевський. Що вам розповісти про нього? То іще зануда, якщо чесно.
Вічно йому то й мої діти заважали, то наші тваринки. А тваринок у нас було багато різних. Адже ми з дітками допомагали пораненим і хворим друзям нашим меншим. Та бачу, що ви про Грушевського також тут прочитаєте. Цікаво, що ж він про мене розкаже? Друзі, щодо Грушевського, посилання буде під цим відео. На відео, на підкаст про його персону. Коротеньку інформацію історичну. Отже, далі про Франка. Безперечно, у мене були і хобі. Зокрема, ми з дітлахами часто випікали різноманітну смакоту. У нас навіть був традиційний іменинний пиріг. Ми з франчатами залюбки ділимося його рецептом далі. А ще я дуже любив рибалити, навіть з Насті сам робив. А найбільше пишаюся, що голими руками ловив рибу, як ведмідь. Ви ж бачили на Дискавері, як ведмеді рибалять? Ото і я так форель хапав. Риба сама до рук стрибала. Отака видатна надзвичайна людина опишається тим, що рибу спіймав. Розумієте? І ніхто не розуміє. Бо для цього треба бути генієм. У шкільній програмі зможете краще ознайомитися з моєю творчістю, зокрема з поемою «Мойсей». Повістю «Перехресні стежки», «Віршами каменярі», «Вічний революціонер», «Чого являєшся мені у сні». О, це мій улюблений. За мотивами цього вірша один співак навіть пісню написав. І не один співак. І маю надію, що точно читали «Фарбованого лиса». А як ні, то вперед за синіми слідами від лисячих лапок. Бо то must have для прочитання. Звісно, запрошую вас читати й інші мої твори. Бо ж уявляєте, як несправедливо, коли я зумів написати півсотні томів, а мало хто наважується їх прочитати усі. Може, саме ти станеш одним із тих, хто це зробить. Якби мені було виділено більше часу, то я міг би вивчити ще кілька мов, прочитати більше книжок, більше написати, більше зловити риби і радіти так само більше. Дорогі мої читачі, намагайтеся цінувати кожну мить, насолоджуватися щоденням, не гайте час на непотрібне і неважливе. Світ такий цікавий, різноманітний і щирий. Так просто вдихнути на повні груди і кинутися в його обійми. Спробуйте, я вірю в вас. Вам обов'язково все вдасться. Уперед! Гей! Наснаги від Івана Франка! Отже, рецепт сирника від Франка і Франчат. Друзі, цей рецепт ось так от я продемонструю. Хто хоче робити сирнички з цього відео, робіть, будь ласочка, можете зробити стоп-кадр. От, також я сфоткаю і додам це у сторіс, у співтовариство, я додам це, друзі. Ви зможете побачити фото і зробити такі сирнички. Всім дякую за увагу. Також прошу ще трошки. Ось тут маємо QR-код. От, читай мене тут, бачите? Я трошки залишу для того, щоб ви могли зісканувати своїми телефончиками, смартфончиками чи сканерами, кого що є, все скануйте. І ви зможете отримати більше інформації про Івана Франка за цим QR-кодом. Всім дякую за увагу. Мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па.